Значні обсяги робіт щодо спорудження противопаводкових об'єктів та екологічного оздоровлення басейну річка Тиса ще чекають на своє вирішення. У зв'язку з цим вимагає активізації діяльності райдержадміністрації окремих галузевих управлінь. Слід зазначити, що фінансування з держбюджету загальнодержавної цільової програми, що стосується Закарпатської області, на сьогоднішній день є недостатнім. Роботи виконувались на 16 протипаводкових об'єктах. До кінця було виконано робіт до кінця року на 42,7 мільйона гривень, з яких профінансовано лише 5,3 мільйона гривень. І станом на початок цього року кредиторська заборгованість склала 37,4 мільйона гривень.